8:30 на годинниках. Про найголовніші події в Україні та світі дізнаєтесь із нашого випуску. Я Юлія Шпачинська. Вітаю вас. Регіонам більше влади, повноважень та грошей. У Міністерстві інфраструктури вже розробляють новий закон про місцеве самоврядування та зміни до Конституції. За ними керівників на місцях у Києві більше не призначатимуть. Усі доходи плануватимуть і залишатимуть в регіонах. Втім, відповідальності у місцевих органів самоврядування теж додасться. Утримання медицини, освіти, житлово-комунальної сфери та доріг – все це ляже на плечі місцевих бюджетів. А щоб коштів вистачило, центр готовий поділитися податковими надходженнями. Ну саме, частина податку на доходи фізичних осіб. Зараз ми попередньо говоримо до 25%. Частина податку на прибуток підприємств від 10 до 25%, але знову ж таки будемо спільно з вами моделювати, дискутувати. Повністю частково екологічний податок, єдиний податок повністю, земельний податок повністю, інші податки, місцеві податки і збори. Ми маємо на конституційному рівні забезпечити наше право на частку загальнонаціональних податків. Об'єкти газотранспортної системи взяли під посилену охорону. Таке рішення ухвалило керівництво «Укртрансгазу». Спеціальний режим запроваджено по всій території України. Тепер трубу охоронятимуть підрозділи міліції, СБУ та співробітники антитерористичного центру. Додаткові заходи безпеки запроваджують через вибух 12 травня в Івано-Франківській області. Нагадаю, надзвичайна подія сталася на міжнародному газопроводі у Ренгої по Мари-Ужгород. Підозрюють, що це був теракт і спрацював дистанційний вибух. Вибуховий пристрій. Українські енергетики вимагають від Росії повернути газ, що перебуває на балансі Чорноморнафтогазу. Його пропонують закачати у підземні сховища на материковій частині України. Про це повідомив заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Ігор Діденко. Йдеться про 2 мільярди кубометрів газу. За словами заступника міністра, вони необхідні для забезпечення безперебійного транзиту російського газу у Європу. Водночас Діденко підкреслив, що «Газпром» поки що не відреагував на вимогу. До Криму з Росії прибули 400 ОМОНівців та автозаки. Про це напередодні повідомив Мустафа Джемілєв в ефірі громадського ТБ. На думку лідера кримсько-татарського народу, вони приїхали для того, щоб контролювати проведення кримськими татарами акцій до Дня пам'яті жертв депортації 18 травня. Також Джемілєв розповів, що окупаційна влада Криму заборонила використовувати на мітингах українські прапори. У Кіровограді за кошти кримських татар встановили пам'ятну дошку двічі герою Радянського Союзу – льотчикові Ахмед Хану Султану. Її облаштували у головному корпусі Кіровоградської льотної академії. На відкриття прибула делегація кримчан. Вони розповіли, що кошти збирали 2 роки. Хоча Ахмед Хан Султан не навчався в Кіровоградській льотній академії, це місце обрали не випадково, адже саме у цьому навчальному закладі здобувають освіту чимало курсантів із Криму. Мы были бы счастливы, если бы Крыму поставили ему памятник. Но этот вопрос решается, вернее, рассматривается очень много лет. И власть как прошлое, и позапрошлое, они всегда искали различные причины, чтобы этот вопрос затянуть как можно дальше. Я думаю, что мы народы, люди, воспользуємося цим випадком і будемо ближче друг другу намного, ніж були. На Львівщині зливи затопили будинки, на дороги сходять селеві потоки. Через сув каміння з гір майже 2 години була перекрита траса Київ-Чоп біля села Коростів. У Старосамбірському районі вода вийшла із берегів річок, сягнувши критичної позначки. Там підтоплено 20 житлових будинків та понад 200 присадибних ділянок. У райцентрі Перемишляни зруйновано асфальт на дорогах. Вирувала негода і в райцентрі Турка. У місті шквальний вітер пошкодив покрівлі дитячого садка та житлового будинку. А у Сербії зливи не припиняються вже кілька днів. Їх називають найстрашнішими за 120 років. З берегів вийшло одразу кілька річок і довелося евакуювати з десяток населених пунктів. Дістатись багатьох можна або човнами, або повітрям. Гелікоптерами рятують тих, хто потрапив у пастки. А таких понад 1000 людей. Вони перечікують негоду у тимчасових притулках. Сербія вже звернулася по міжнародну допомогу. Все, що ми мали, пішло під воду. Вода в будинку, всі речі просто потонули. Це горе.
Округ американського штату Каліфорнія накрила хвиля пожеж. Там оголосили надзвичайний стан. Спочатку зайнялося у лісах поблизу Сан-Дієго, проте невдовзі перекинулося на житлові масиви. Десятки тисяч людей змушені тікати зі своїх помешкань. Закриті сотні шкіл, майже 10 тисяч студентів евакуювали із кампусу Каліфорнійського університету, що у місті Сан-Маркос. До гасіння пожеж залучено зо 2 тисячі людей. Ситуацію ускладнює 40-градусна спека та пориви вітру. Таку погоду синоптики прогнозують і надалі. Все сталося блискавично. Я помітила невеличкий дим і зрозуміла, що треба рятувати дітей та домашніх тварин. Ми всіх посадили в машину, а з речей нічого не встигли прихопити. Добре, що втекли. Скелет людини, якому 13 тисяч років, відкопали у Мексиці. Це перша така рідкісна знахідка на всьому континенті. В одній із печер півострова Юкатан вчені виявили рештки дівчинки-підлітка. Вони так добре збереглися, що є навіть тканини. А отже, і матеріал ДНК. Разом із прадавньою мексиканкою поховані кістки тигра, ведмедя і пращура слона. Зараз їх досліджують, а згодом передадуть до музею. Це найстаріші людські останки на території Америки. А з погляду генетики, це також найповніший та найкраще збережений скелет. Ну, ми надалі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о 9-й годині. Доки він готується до ефіру, з вами буде Даша Капустян. Дашо, ще раз привіт, тобі слово.